Ну що, готові до чогось новенького? Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості. Бляха, я! Ви на каналі Є Кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео ТОП-12 нові найкращі серіали 2024 року, які варті вашої уваги. Поки вся Україна та більша частина світу поклали інтернет, встановлюючи собі нову українську мегагру Stalker 2, Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму. нам не залишалося нічого іншого, як підготувати для вас добірку нових офігезних серіалів, що вийшли або виходять наприкінці 2024 року. Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео. Ну що, давай до діла! Ми не знаємо, чому ми тут. Не знаємо, хто збудував цей бункер. І чому ми під землею. Серіал «Бункер» або ж «Таємниця бункеру» – американський фантастичний трилер, що поставлено за творами популярного письменника Г'ю Гоуї. Про екранізацію вперше заговорили понад 10 років тому, а у травні 2012 року Гоуї продав права студії «20 століття Фокс». До фільму приписали кількох продюсерів, серед яких були знаменитий режисер Рідлі Скотт та Стівен Зеліан, але далі цього справа не зайшла. 2018 року відомий телеканал AMC, що прославився своїми ходячими мерцями, зібрався адаптувати «Бункер» у форматі телесеріалу. Та через кілька років виробничого пекла проект знову переїхав, цього разу на Apple TV+, і нарешті зрушив з мертвої точки. Перший сезон переважно адаптує перші три повісті книги «Ілюзія» і обривається у самий інтригуючий момент. У головних ролях Ребекка Фергюсон, Девід О'Єлов, Тім Робінс, Єн Глен та американський репер і актор Комон. За сюжетом серіалу у недалекому майбутньому 10 тисяч людей живуть у величезному бункері глибиною у 144 поверхи. Люди вірять, що світ мертвий, повітря ззовні отруєне і виходити на поверхню смертельно небезпечно. Всю інформацію вони отримують за допомогою великих екранів, на які транслюються зображення із зовнішніх камер. День за днем, дивлячись на неживий сірий пейзаж, мешканці покірно підкоряються встановленим правилам, головне з яких – ніколи не виходити з бункера. Everyone's forgotten who runs this valley. Time to remind them. Серіал «Єллоустоун», найбільш відомий драматичний неовестерн, отримав продовження на 5-й сезон. Серед головного акторського складу – Келлі Райлі, Кол Гаузер, Веслі Бентлі, Люк Граймс та Кевін Костнер. За сюжетом нового сезону обстановка в сімействі Даттон не з кращих. Джон, який став губернатором Монтани, зіпсував відносини з дітьми так, що прийомний син Джеймі готовий використати вбивчий компромат, щоб усунути батька з нової посади. Тож, безперечно, на ранчо і в штаті Монтана будуть великі зміни. Друга частина 5-го сезону розповідає про нові конфлікти власників найбільшого ранчо в США з впливовими ворогами та навіть старими друзями, які загрожують його існуванню. Серіал продовжиться без патріарха сімейства Даттон, тому що Кевін Костнер нібито відмовився повертатися до своєї ролі. Чи то через сварку з продюсерами, чи то через зйомку власного мега-епіка «Горизонт. Американська сага». Буде цікаво подивитись, як незмінний режисер і сценарист Тейлор Шерідан пояснить зникнення Джона Даттона. До того ж, за чутками, це ще далеко не фінал драматичної історії «Єллоустоун». Why, out of all the jobs in the world, you pick this one? Why this job? Спецоперації «Левиця» – воєнний трилер про таємні операції ЦРУ проти терористів із країн Близького Сходу. Основна частина зусиль спрямована на пошук відомих людей із величезними статками, що спонсорують ворогів США по усьому світу. Сценарій проекту від нашого фаворита Тейлора Шерідана, а серед акторського складу Ніколь Кідман, канадська акторка Лайса де Олівейра та зіркова Зої Солдат. За сюжетом події розгортаються в наші дні навколо секретного відділення Сил спеціальних операцій ЦРУ. Це особливий загін, яким керують декілька висококваліфікованих співробітниць, на плечі яких лягає основний тягар в плануванні і навіть виконанні всіх операцій. Вони вишукують доньок, жінок та навіть коханців найнебезпечніших людей світу, а потім представляють до них свого агента. Все це заради того, щоб одного дня вийти на слід відомого терориста та ліквідувати його влучним ракетним ударом.
Головним героїням доведеться прийняти участь саме в такій важкій спецоперації, заради якої вони жертвують близькими людьми, найціннішими стосунками та навіть власним життям. 10,000 years before the birth of Paul Atreides, before the universe would know us as the Bene Gesserit, we founded a sisterhood. Серіал «Дюна. Пророцтво» – це приквел вже знаменитої кінодології режисера Дені Вільньова. Дії відбуваються задовго до подій Дюни, а сюжет проекту, що спочатку мав назву «Дюна. Сестринство», заснований на одноіменному романі письменників Брайана Герберта та Кевіна Джея Андерсона. Головні ролі зіграли Каміла Біпут, Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Марк Стронг, Тревіс Фімел та інші. Сюжет серіалу розгортається за 10 тисяч років до подій фільму «Дюна», екранізованого за знаменитим романом Френка Герберта. У центрі сюжету таємничий жіночий орден Бене Гесеріт, до якого належала і леді Джесіка, яку зіграла Ребека Фергюсон у картині Дені Вільньова. Представниці цього секретного ордену завдяки невпинним тренуванням розуму і тіла мають унікальні навички та використовують їх для своєї головної мети – створення Квізац Хадераха, месії з надзвичайними здібностями та визначною долею. Що ж до деталей, то у центрі сюжету сестри Валя і Тула Харконнен та становлення жіночого ордену Бене Гесеріт. Його лідером поступово стає Валя Харконнен, що прагне відродити колишню славу своєї сім'ї і помститися дому Атрідів, який вона звинувачує в усіх бідах Харконнена. Це прагнення поступово приводить одну із сестер на всемогутній імперський трон. Ця людина одинак. Постійно міняє зовнішність. Але я його знайду. Серіал «День Шакала» – британський драматичний трилер, що є новою адаптацією одноіменного роману англійського письменника Фредеріка Форсайта. Першою була класична екранізація 1973 року, а у 1997-му вийшов ремейк під назвою «Шакал» із Річардом Гіром та Брюсом Уіллісом. Головні ролі у новому проєкті виконали Лашана Лінч, іспанська акторка і модель Урсула Корберо та чудовий англійський актор Едді Редмейн. За сюжетом серіалу хитрий і безжальний професійний вбивця, відомий як Шакал, в ролі якого Едді Редмейн, вміє бездоганно міняти личини та вважається майже невловим. Стає відомо, що Шакал отримав замовлення на вбивство відомого європейського політика, тому за ним відкриває полювання агент британської розвідки на ім'я Б'янка у виконанні акторки Лашани Лінч. Вона цілком впевнена, що зможе впіймати небезпечного кілера та допоможе запобігти новій європейській кризі. I'm a killer, but I wasn't born this way. I was made by my history, by the people around me. «Декстер. Первородний гріх» – це приквел культової кримінальної драми «Декстер», яка виходила у 2006-2013 роках та отримала додатковий сезон у 2022 році. Якщо у оригінальному серіалі головну роль грав Майкл Гол, то роль молодого Декстера отримав ірландський актор Патрік Гібсон. Події серіалу розгортаються в Майамі 1991 року. Декстер зі звичайного студента перетворюється на серійного вбивцю-месника. Коли його кровожерливі бажання більше неможливо ігнорувати, Декстер повинен навчитися спрямовувати свою внутрішню темряву. Під керівництвом свого батька Гаррі, в ролі якого Крістіан Слейтер, він приймає кодекс, розроблений, щоб допомогти йому знаходити та вбивати людей, які заслуговують на покарання, не потрапляючи при цьому на очі правоохоронних органів. Це особливий виклик для молодого Декстера, оскільки він починає проходити стажування у відділку поліції міста Майамі. Час братися до роботи. Привіт, Люба. «Чорні голуби» – драматичний трилер від продюсерів класних серіалів «Банда Лондона» і «Чорнобиль». На нас очікує гостросюжетний шпигунський проект з напруженим сюжетом і чудовим акторським складом. У головних ролях зіркові англійські актори Бен Вішоу і Кіра Найтлі. Події розгортаються у Лондоні під час різдвяних свят. Хелен Веб – зразкова дружини та мати, а ще професійна шпигунка, яка протягом 10 років передає таємниці свого чоловіка-політика до секретної організації «Чорні голуби». Коли коханця героїні Джейсона вбивають, Хелен теж опиняється під прицілом. Для захисту свого агента глава «Чорних голубів» загадкова Рід представляє до Хелен її старого друга Сема. Розслідуючи смерть Джейсона і захищаючи родину Хелен, герої дізнаються про масштабну змову, що пов'язує кримінальний світ Лондона та майбутню геополітичну кризу.
Серіал «Чужоземка» – американо-британська історична мелодрама, що налічує вже повних 7 сезонів. Проект надзвичайно чудово поставлений та був 6 разів номінований на «Золотого глобуса», у тому числі як кращий драматичний серіал. Він знятий за книгами американської письменниці Діани Геббелтон. У головних ролях Кайтріона Белфі, Сем Гюєн, Тобіас Мензіс та багато інших. За сюжетом серіалу головна героїня Клер, яка працювала медсестрою під час Другої світової війни, випадково переміщується у часі та потрапляє у 1743 рік. У цьому неймовірному світі, повному пригод, вона знайомиться із шотландським лицарем Джеймі Фрейзером. У героїв зав'язується пристрасний роман, незважаючи на те, що серце Клер розривається між двома чоловіками – Джеймі та її законним чоловіком Френком Ренделом, який залишився у іншому часі. Героїні доведеться пережити багато неймовірних подій, що були знайомі їй лише з книжок та вже встигли стати справжніми легендами. My job in the CIA was to go undercover, make contacts, and see if they knew information that could be useful. So you left us for 6 years to make friends? You'd prefer I kill people? Серіал «Агентство» – гостросюжетний трилер, що є ремейком успішного французького проекту «Бюро легенд». Продюсером проекту несподівано став Джордж Клуні, а серед акторського складу чудові Джефрі Райт, Кетрін Вотерсон, Джоді Тернер-Сміт, Майкл Фассбендер та Річард Гір. У центрі сюжету – секретні агенти під прикриттям. Співробітники особливого департаменту мають вигадані імена та живуть не своїм життям, і все заради того, щоб знаходити та вербувати надійних людей. Щодня вони перебувають під сильним тиском, борючись не лише з загрозами для власної країни і усього світу, але й з власними демонами. Таємний агент ЦРУ, відомий як марсіанин, отримає наказ кинути роботу під прикриттям та повернутися до Лондона. Однак незабаром у його життя буквально вривається кохана жінка, яку йому довелося залишити заради агентства. Кар'єра, таємниця особистості та місія оперативника опиняються під загрозою через кохання. Welcome to the oil business. «Землевласник» – драматичний серіал, заснований на подкасті «Бумтаун» про нову нафтову лихоманку в сучасній Америці. Сценарій написав відомий Тейлор Шерідан, а постановникою проекту виступила група режисерів, що створила знаменитий «Йеллоустоун». Враховуючи все це, можемо рекомендувати серіал поціновувачам «Король Талси», «Мер Кінстауна» та того ж таки «Йеллоустоун». За сюжетом у західному Техасі триває серйозна боротьба за нафтовий бізнес. У ній беруть участь кризовий менеджер однієї з компаній, в ролі якого Біллі Боб Торнтон, магнат Монті, його дружина Кемі, роль виконує Демі Мур, а також рядові інженери, роботяги та їх сім'ї. Прибуток нафтової галузі складає $3 мільярди на день. Ось чому головні герої шукають щастя та удачу в галузі, що переживає такий злет, що це обов'язково позначиться на глобальному кліматі, світовій економіці та геополітиці. Та головне, що все це позначиться на них самих. Поряд з великими грошима завжди чекають великі проблеми та навіть смерть. Будьте обережними змінами-пастками, піратами і горами, куди ніхто не наважується зайти. Якщо ти це чуєш, не здавайся, незважаючи ні на що. Зоряні війни – кістяк команди, пригодницька фантастика із всесвіту зоряних воїн. Події серіалу розгортаються в епоху Нової Республіки та описуються як історія дорослішання, що натхненна чудовим пригодницьким фільмом Бовдури 1985 року. Роль таємничого джедая виконав відомий британський актор Джуд Лоу. У центрі сюжету 4 дітей з однієї маленької планети, загубленої десь серед безкраїх просторів галактики. Одного разу вони знаходять у лісі щось схоже на покинутий джедайський храм, що виявляється старим космічним кораблем. Все б нічого, та з цього моменту починаються веселі і небезпечні пригоди 10-річних мандрівників. Їм доведеться пуститися в несподівану подорож, заблукати у космосі, познайомитися з андроїдом SM-33, знайти собі наставника в особі справжнього джедая і відшукати спосіб повернутися додому. Уся ця небезпека, усі ці моменти, краса і навіть усі ці болісні смерті – це нові пригоди. Тільки твої пригоди. Секретний рівень – нова анімаційна антологія, яка черпає натхнення з популярних відеоігр. Проект створили автори відомого серіалу «Любов, смерть і роботи».
Антологія складається з 15 епізодів, кожен з яких базується на окремій відеогрі. Серед акторів озвучання такі зірки, як Кіану Рівз, Кевін Гарт та Арнольд Шварценеггер. Різні епізоди анімаційного серіалу антології «Секретний рівень» не пов'язані між собою сюжетами і персонажами та розповідають окремі історії, які розгортаються у світі популярних відеоігр. Це знамениті Dungeons & Dragons, Pac-Man, Exodus, Crossfire, God of War, Warhammer 40 000 та багато інших. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.